У Посухові Бережанського району перепоховали останки українських січових стрільців. На сільському цвинтарі у Посухові спочивають 70 стрільців та 4 турецьких воїни. У 20-30-х роках минулого століття польська влада не дозволяла селянам доглядати за цим некрополем, перешкоджала побудові цвинтарної брами. Тут поховані ті січові стрільці, які безпосередньо брали участь на горі Лисоня 100 років тому. Навпроти цвинтару був військовий госпіталь, і ті хлопці, яких всіх сюди звозили після битв, ті, які не вижили, тих якраз поховали через дорогу на даному цвинтарі. Потрібно сказати, що історія цього цвинтару дуже цікава. Якщо звернути увагу на браму, яка є на цвинтарі, це так тризуб, який у формі тризуба, який був споруджений ще 30-ті роки. Під час радянської окупації даний тризуб замурували, але зразу після відновлення незалежності його знову ж таки відновили. І були відновлені хрести попередньо, це були такі залізні хрести на могилах січових стрільців. Ми в контексті формування якраз вже сучасного такого мілітарного меморіалу прийняли рішення відновити даний центр, тому що він фактично є одним із тих елементів історичної пам'яті, на яких можна і потрібно навчати нашу молодь патріотизму. До похованих на сільському цвинтарі січових стрільців додалися останки ще 4 патріотів, знайдені у наш час на околицях Лисоні. Це саме ті хлопці, що брали участь у боях 100 років тому. Ідентифікувати тіла бійців було нескладно, розповідають активісти. Біля одного солдата був жетон, а другий солдат мав всі ознаки, емблеми, нашивки Першої світової війни, він був офіцером. І всі ці документи, і всі речі, які біля них були, вони передані в Бережанський краєзнавчий музей. В рамках відкриття мілітарного комплексу презентували бункер бригади Бульцяно-Бурканівського укріпленого району Австро-Угорської армії часів Першої світової війни, що знаходиться на Теребовлянщині. Всередині цієї військово-історичної фортифікаційної споруди створений форт-музей.